По першому питанню, такий список, він, в принципі, сформований. Якщо вам цікаво, я можу чуть детальніше сказати. Цікаво, так? Навіть з прізвищами? Так, да, навіть з прізвищами, які будуть вказані сьогодні до дня. Ми сьогодні зібралися і обговорили... Хто ми? Ви конкретніше скажіть, хто ми зібралися? Слухайте уважно. Хто ми? Назвіть. Ви хочете почути, не викрикуйте з місця. Зніміть руку і не перетворюйте це все на балаган. Хорошо. Я тут сижу в шоці. Мене звуть Роман Мартин, хто мене не знає. Представник громадянської мережі «Опора». Це ясно. Це якраз ті, що будуть. Ні, якраз не ті, хто будуть люструвати. Сьогодні збиралася ініціативна група, всім, кому було це цікаве питання, і прийняли одне ключове рішення. В Рівненській області люстрацією буде займатися народ. Тут не буде якогось конкретного чоловіка, якого хтось призначить чи який самоназначиться і буде казати, що я провожу люстрацію. Тому що як тільки з'явиться така людина, до цієї людини зразу побіжать всі купляти, лякати і робити все можливе, щоб ця люстрація не відбулася. Щоб не допустити розвитку такої ситуації, ми поговорили по процедурах, які б могли цей процес взяти під контроль. Процедури які? Перше. Люстрація, на нашу думку, має відбуватися в два етапи. Перший і другий. Перший етап, він стосується керівників виконавчих органів влади, керівників, менеджерів, тих людей, які займали ключові посади в період цього режиму. Тобто ці люди, це люди, які були на самій верхівці, які віддавали накази, без відома яких нічого відбуватися не було. Апріорі ці люди не могли бути чистими в цій системі. Тобто, ми вимагаємо на рівні голів і їхніх заступників, список ми сьогодні складемо, тому що це стосується районних рад, адміністрацій, міських рад, управлінь, державних установ, той самий Автодор, Рівний ліс і так далі. Тобто, ці структури, які задіяні, про які ми всі знаємо в цих всіх схемах, їхні голови безапеляційно мають написати заяви на звільнення і піти. Другий період люстрації, він буде стосуватися виконавців нижчої ланки. Я зараз дам слово. Дозвольте, я договорю і тоді це. Виконавців нижчої ланки. Головне завдання на цьому етапі не допустити перетворення цього на міждуособицю, з'ясування з якихось стосунків і розправи над політичними, бізнесовими та іншими опонентами. Щоб цього не допустити, ми вирішили, що оптимально буде створити джерела. Послухайте, не хочете слухати, встаньте, вийдіть за двері. Ну то регламент давайте, а то ви дивіться, а то ви самі можете вийти за двері. Це вікно можна вийти. Дайте заговорити, Володимира. Перетворили це на балаган, я вам чесно кажу. Я вас буду просити, Михайло Михайлович, щоб президія могла працювати в нормальному режимі. Я вас, як громадський діяч, прошу. По-перше, або регламент, або друге, збирайтеся, мене особисто виключить, збирайтеся депутатським корпусом, бо в нас дурачий голос, ми тут просто сидимо, а це просто балаган, який теж відбувається. Люди, яких ніхто ніколи не бачив, зараз повспливали і всі мають що сказати. Ярослав, тебе не бачили, ти поняв? Ти нікого не будеш, щоб ви розуміли. Є черга, дивіться, я скажу, особисто ми чи люди, які тут є, замінювати не можуть. Ми можемо тільки проконтролювати процес. Є вимоги до людей, які приходять на певну посаду. Наше завдання, щоб відбувся чесний, прозорий, відкритий конкурс. Щоб посади не купувалися. Оце головне. Тоді вас уповноважили. Скажіть, будь ласка, опору. Робити люстрацію. Хто вас уповноважив? Пані Юлія, я вам зараз одну просту річ. Опору ніхто не уповноважив. Опора – це ця організація, яка весь цей час, не останні дні, коли стало ясно, що режим розвалився, працювала. Опора має довіру від громадян. Якщо у вас є... І грати Сороса, ми це знаємо. Пане Мартин, на сьогоднішній день, скажіть, будь ласка, ви сказали, ми складаємо список. Хто ми? Хто ми? Пані Лєві, я перепрошую. Давайте по черзі. Добре, ну, питання... Питання дуже дискусійне, гаряче, всіх цікаве. Хто потребує окремо зібрати тих, хто хотів би на цьому працювати, щоб не було питання, хто ми.
фактично зібрали окрему робочу групу, яка має працювати повністю відкрито, напрацювати критерії, те, що було озвучено початково, напевно, не є остаточним. Якщо опора проявила ініціативу, то добре, але скажіть, де збираємося, коли напрацьовуємо такі критерії, які ні в кого не будуть викликати запитання? Пані Лілії, Ярослава, всіх консенсусом вирішив, щоб все було відкрито, максимально прозоро, ефективно. Згода? Не пізнали вас. Ні, я буду сказати, що вчора написав. Тихо. Вчора генпрокурор запросив всіх нас, громадські організації, в тому числі і опору, створити площадку для таких от речей, громадську раду, самоврядування. Опора була категорично проти створення громадської ради. Сьогодні вони щось там ініціюють. Скажіть, будь ласка, хто вас уповноважив? Скажіть, будь ласка, ми сьогодні були вранці, ви туди крутитесь з самого ранку. З самого ранку опора бігає. Пані Ліля, займіться роботою. А ми займаємося роботою. Ну, тут вставати і питати, хто уповноважує. Хто уповноважив, ми хочемо знати, громадськість хоче знати. Ой, прошу, дивіться, бачите, люди руки тримають. Присядьте, підніміть руку і тоді говоріть. Дякую за мене країни. Дякую, поважайте. Люди стоять з руку, тримають. Ви присядьте. Нема руки. Ви присядьте. Я нікуди не присядьте. Я вас прошу, як людина, давайте поважати тих людей, які я чекаю. Ну то присядьте, я можу сказати, але не кричі. Я прошу, люди тримають руки, прошу вашого товариша. Друге питання. Ми обговорюємо механізм, який ми будемо Тоді збираємо вас всіх ініціаторів, як бажаючих це обговорювати, і обговорюємо, і створюємо цей механізм. Все. Давайте послухаємо ще, так. Будь ласка. Так, шановне товариство, я Олег Ковальчук, політична партія «За Україну». Я хочу сказати одне. Якщо створювати люстраційний список, це потрібно доручати якомога більше ширшому колу громадських організацій. Я вважаю, що не може обласна рада проводити люстрацію. Люстрацію дійсно повинен проводити одну хвилиночку. Повинні проводити громадські організації народ. Це перше. А по-друге, я хочу сказати, ніхто не має права заявляти про те, що зібрались ось тут хтось. Пане Михайло, зробіть зауваження цьому молодому чоловіку, який сказав, що щось там поспливало. Тут сидять люди, які пройшли Майдан. І ніхто не має права ображати їх. Тоді у мене є наступна пропозиція. Правильно, підтримуємо. Вчити, ми знімаємо це питання з порядку денного. От є тут ця громадськість, давайте зараз визначити час, коли ви тут зберетеся і вирішите питання того, яким чином буде люстрація, в якому порядку і так далі. Визначайте годину і місце, от зараз тут ми знімаємо це питання в порядку денного. Нормально, добра пропозиція, всі слухають. Ай Василь скаже, я після нього. Щас, вибачаюсь, давайте. Слово просять давно вже просто. Будь ласка. Пане Марте, ви знаєте, є така прислів'я. Найголовніше кричить, лові злодія, злодій. Ви скажіть, будь ласка, ви свого патрона Мальчука також будете ілюструвати? Давайте я скажу, якщо я руку тримаю, в мене рука болить. Хорошо, я після нього. Хай Тихо. Шановні колеги, давайте я ще раз повторю. Ну, чесно, давайте або ми прийшли сюди попрацювати, щось поговорити в форматі президії. Якщо комусь не цікаво, чесно, хтось хоче поговорити, дайте нам попрацювати. Я не зобразую, звертаюсь до кожного, просто з розумінням тої ситуації. Просто домовились? Я вибачаюсь, пані Світлана. Будь ласка, Володимир. Після мене. Є